я не буду коментувати в зв'язку з тим, що йде слідство. Ніякого хабара не було, я ніколи не брав хабарі. Я готовий навіть це підтвердити на детектори брехні. Ті звинувачення, які мені інкримінують, неправомірна вигода, так би мовити, народі хабар, ніщо інше, як повний маразм, абсурд і провокація. Обласна рада вже майже 2 роки не має жодного відношення до бюджету. Ми не виділяємо жодної копійки, ми на це жодним чином не впливаємо.